Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 жовтня. Сьогодні у випуску. 80 тисяч сумчан, яких обслуговувала котельня північного промвузла, отримують опалення від Суми теплоенерго. Паспорт нового зразка, ID-картку з 1 листопада 2018 року можна отримати будь-якої миті. 35 років на сцені. Камерний оркестр старовинної та сучасної музики «Ренесанс» відзначає ювілей. Інсулін для хворих на діабет, чіткі правила розподілу землі між бійцями АТО та ліквідація комунального підприємства. На черговій сесії обласної ради розглянули близько 20 депутатських запитів та 27 проєктів рішень. Сесія обласної ради розпочинається з привітань. Подяку від центру зайнятості отримує перший заступник голови облради Анатолій Річкаль. Натомість подякою обласної ради нагороджують учня музичної школи Тараса Михайличенка. За високу майстерність музичного виконавства, самовідданість своїй справі, працьовитість та здобути перше місце на другому міжнародному конкурсі баяністів і акордеоністів класика та вар'єте імені Басфамільнова премія Ланчано, Ланчано Італія. Дякую. Далі переходять до депутатських запитів. Їх майже 20. Одразу три звернення зачитує Володимир Поцелуєв про збір коштів для придбання лінійного прискорювача, необхідного для лікування онкозахворювань, відновлення автобусного маршруту Суми-Кровне та надання земельних ділянок учасникам АТО. Ми переконані, що мають бути чіткі правила гри для всіх військових. Кожен з них має розуміти чіткий механізм подачі клопотання про виділення земельної ділянки та довіряди влади. Тому ми звертаємося до керівництва області, до всіх профільних структурних підрозділів, які в цьому задіяні, місцевих рад, об'єднаних територіальних громад, розробити єдину пошагову інструкцію для учасників АТО, для отримання земельних ділянок, правоохоронним органам, з'ясовувати законність розподілу земельних ділянок між учасниками АТО на території Сумської області та проінформувати депутатів обласної ради про результати перевірок. Щодо алгоритму, то він чітко прописаний чинним законодавством. І всі чітко знають, яким чином отримувати ці ділянки, неодноразово розповідали. А стосовно того, що не отримують і не видаються ділянки, то просив би включити в цей запит, можливо, ще міського голову міста Суми. Тому що сьогодні, на жаль, майже там 85% ділянок – це ділянки учасників антитерористичної операції саме по місту Суми. В районах це питання вирішується. Ці три запити – наступний від опозиційного блоку про виділення 2 мільйонів гривень на інсулін і два запити від «Солідарності» про купівлю автомобіля для обстежень непрацездатних людей та діагностичного обладнання депутатський корпус підтримує. Я просто хотів би звернутися від цієї фракції нашої щодо можливості винайти кошти в сумі 3,5 мільйони гривень для придбання відео ендоскопічної стійки з гастродуоденом колоно з копічною системою. Це нові можливості, саме головне можливості візуалізації. Про результати роботи звітує заступник прокурора області. За 9 місяців 2018 року на території області обліковано 9292 злочини, що на 6% менше, ніж за цей же період в минулому році. Рівень розкриття кримінальних правопорушень в області складає 52,3%. В державі це 42,3%. Як і раніше, проблемним залишається значне зростання кримінальних проваджень, які розслідуються слідчими Національної поліції області. У порівнянні з минулим роком залишок проваджень збільшився більше ніж на 14% і становить приблизно 26 тисяч проваджень. У порядку денному 27 питань, зокрема про внесення змін до програм економічного розвитку, соціального захисту населення та ліквідацію КП «Лабораторія по контролю за якістю харчових продуктів». Ви знаєте, ми все ліквідуємо, а що ж ми будемо создавати? Мабуть, ці ж лабораторії повинні для того, щоб вони все-таки виявляли. Якщо сьогодні керівник, який сьогодні є, там можна замінити, ну лабораторію треба зберегти. Дійсно, от якщо, дивіться, поставляли у госпіталь, надійшли неякісні тушки курчат.
хто його, сьогодні стандарт, це не працює лабораторія, яка сьогодні державна є, вона не працює на повну силу, тому що їй заборонено перевірки, а ми як обласна рада, ми можемо призначати і перевіряти деякі підприємства. Чи мають юридичну силу ті висновки, які на сьогоднішній день робить не акредитована лабораторія? Ні, не мають. Друге питання. Що потрібно для того, щоб комунальний заклад акредитувати, і скільки на це потрібно коштів? Та і не тільки коштів, а і людського ресурсу. При тому, на сьогоднішній день існує державна лабораторія, яка акредитована більш ніж по 100 напрямкам, яка на сьогоднішній день за державні кошти здійснює моніторингові дослідження. Нам нічого не заборонено на сьогоднішній день робити, і ми ці дослідження робимо за державні кошти, не за обласні кошти, а за державні кошти. Висновки комунальної лабораторії не можуть бути використані як аргументи у судах, запевняє керівник управління Держпродспоживслужби і пропонує розробити обласну програму з контролю за безпечністю харчових продуктів. Це потрібно навіть зробити не тільки в дитячих закладах, а в усіх закладах, де є соціально незахищені верстви населення, а саме які не мають права вибирати, у яких немає змоги вибирати продукти харчування. Це і мешканці інтернатів, це і мешканці будинків для людей. Людей похилого віку, це і хворі, які просто лежать в лікарнях. За ліквідацію лабораторії голосують 39 із 52 присутніх, тож рішення прийнято. Підтримали депутати і зміни до бюджету. Було розподілено около 55 мільйонів. Основна доля, це більше 14 мільйонів, пішло на заробітну плату, на медицинські отраслі і освітянську. Тому там дуже багато хороших таких пропозицій були включені. Це і ремонти, це було і медоборудування. На три района по программе было выделено софинансирование с районов 6 миллионов. Это Тростянецкий, Сумский и город Королевец. И 6 миллионов дала областной бюджет на покупку рентген-аппаратов, которые центральные районные больницы нуждаются в этом, и поэтому область выделила. Также немаловажно, мы выделили 1 050 000 гривен по инициативе фракции оппозиционного блока на ремонт компьютерного томографа в Шостке, который уже около 3 месяцев не работает. Наостанок обранці віддали голоси за звільнення Сергія Моші із посади редактора газети «Сумщина». Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Як забезпечити теплом 80 тисяч сумчан, яких обслуговує котельня північно-промвузла? Задля вирішення проблеми скликали позачергове засідання виконкому міськради. Окрім цього, прийняли рішення в чергове перенести конкурс із призначення управителів багатоквартирних будинків. Детальніше дивіться далі. Частина міста, послуги, які надає котельня північного промвузла, ризикує залишитися без теплопостачання. Підприємство має борг за комерційний газ у 19 мільйонів гривень і не може отримати ліміти на блакитне паливо. На даний момент вони не отримали номінацію від НАКу. На даний момент це питання повністю заблоковано газотрейдером. І питання те, що ми підписували протоколи реструктуризації для НАК «Нафтогазу», КСПУ, те, що ми підписували і погоджували, вони зараз можуть сказати, що вони не враховані. Невирішення цього питання на рівні «Нафтогазу», НАК «Нафтогазу» ставить місто в ситуацію, коли територія, яку обслуговує згідно договорів з мешканцями, обслуговує і надає теплоносій котельня північного промвузла, стає неможливим. Проте у понеділок, говорить Олександр Лисенко, усі об'єкти соціальної сфери мають бути із теплом. Тому звертається до представників Сумитеплоенерго. Міський голова пропонує укласти із підприємством договір на забезпечення теплопостачання у школах, садках та лікарнях, що обслуговувалися котельнею північного промвузла. Сумитеплоенерго готова технічно поставляти теплову енергію потребителям КСПУ в частині соціальної бюджетної сфери. Однак це зв'язано в частині з убитками, які понесе підприємство. Убитки заключаються в двох моментах. Це, прежде всего, заповнення хімічно підготовленою водою магистральных и распредсетей, и второе – это затраты топлива, а именно газа, на прогрев этого теплоносителя. Общая сумма убытков составляет 1 600 000 гривен.
Згідно із рішенням, яке ухвалює виконком, заповнити теплові мережі хімічно очищеною водою зобов'язують котельню північного промвузла. Виконати цю умову дирекція має до 21 жовтня. Послугу запалення на території обслуговування котельної північної промвузла для організації бюджетної сфери з 22.10 надавати ПАТ «Суми теплоенергії». Рішення щодо опалення житлового фонду прийматимуть на позачерговому засіданні виконкому у понеділок. Далі на порядку денному питання проведення конкурсу із призначення управителів багатоквартирних будинків, який планували на кінець жовтня. Через наказ Мінрегіонбуду про витрати на послуги з утримання житла, який набув чинності 4 вересня, провести конкурс не встигнуть, зазначає начальник правового управління. Вчора проводилось засідання конкурсної комісії. Комісія одностайно, всі присутні, які були на засіданні, прийняли рішення погодити на перенесення строків проведення конкурсу на перший квартал наступного року. І також пропонується на березень місяць, в зв'язку з тим, що було закінчено опалювальний сезон, і вже після цього, скажімо, було призначено нові управителі, які будуть переможцями на цьому конкурсі. Пропозицію члени виконкому підтримали одноголосно. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ. Понад 41 тисяча підприємств, більшість з яких – компанії малого та середнього бізнесу. Як розвивається промисловість на Сумщині і як цьому сприяє держава, сумчанам розповіли заступник директора обласного департаменту економічного розвитку та директор фонду підтримки підприємців. На Сумщині діє більше 40 тисяч підприємств. 86% з них належать до малого і середнього бізнесу. Саме у цих компаніях працює майже 90% жителів області. Якщо брати характеристику, це частка реалізованої продукції. Якщо взяти весь бізнес, то малий та середній займає по часті реалізованої продукції 83%. Решта 16% – це продукція великого бізнесу. Тобто на сьогодні ці цифри характеризують те, що ми саме підбираємося до стандартів у країнах Європейського Союзу. Аби стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу, департамент реалізує цільову регіональну програму. На сьогодні у нашій обласній програмі десь приблизно 50 пунктів і заходів конкретних, спрямованих саме на розвиток та підтримку малого підприємництва. Ну, це починаючи з заходів із спрощення регуляторного середовища, тобто зняття адміністративних бар'єрів, продовжуючи заходами інформаційно-консультаційної підтримки, тобто проведення для підприємців нарад, зустрічей, консультацій. Не менш важлива фінансова підтримка підприємців. Для цього в області діє програма відшкодування відсоткової ставки по кредиту. Наша програма, вона і направлена на те, щоб цю відсоткову ставку щорічно компенсовувати підприємцям, тобто полегшити їм життя в плані виплати відсотків по банківським кредитам. І разом всією областю, разом з бюджетами ОТГ, з районними бюджетами і разом з бюджетом обласним ми компенсуємо 80% відсоткової ставки. Тобто якщо людина має 20 річних, то бюджет компенсує 17,5. На реалізацію цієї програми виділено 6 мільйонів гривень – 3 з обласного бюджету і 3 з бюджетів районів та об'єднаних громад. По-перше, цей підприємець повинен бути економічно активним і працювати не менше одного року, тобто щоб не видавати гроші фіктивним, наприклад, підприємцям. Це також суб'єкт господарювання повинен відноситися до малого бізнесу, а не до великого бізнесу. Він, відповідно, повинен мати діючий кредитний договір із банком. Вже взяв він кредит, після цього він подається нам на компенсацію відсотків. Для участі у програмі та отримання компенсації підприємці можуть звернутися до районних адміністрацій, керівництва громади, департаменту розвитку економіки або ж фонду підтримки підприємців. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Паспорт нового зразка.
ID-картку з 1 листопада 2018 року можна отримати будь-якої миті. Тепер не треба чекати певного віку чи зміни прізвища. Міграційна служба готова максимум за 3 тижні забезпечити новим документом, який має інформацію про власника і захищений від підроблення. Запровадили паспорт громадянина України у формі картки ще в січні 2016 року. Його видавали лише замість втраченого і тим, хто отримує документ вперше по досягненню 14 років. За цей час ID-картки отримали більше 70 тисяч жителів Сумщини. Тепер паспорт нового зразка за бажання може отримати будь-який українець. 5 жовтня до постанови Кабміну, яка регламентує порядок видачі документа, внесли зміни. Дану постанову також були внесені зміни щодо вклеювання фотокартки по досягненню 25-річного та 45-річного віку. На сьогодні, якщо громадяни протягом місяця з дня виповнення відповідного віку не звернулись з паспортами, з фотокарткою для внесення змін до паспорта і не вклеїли її, то через місяць вони втрачають право на отримання відповідної послуги і зобов'язані в подальшому оформити тільки паспорт громадянина України у формі карточки. Міграційній службі говорять, аби замінити документ, знадобиться декілька хвилин. Перший паспорт, який раніше видається безкоштовно. За заміну чи відновлення необхідно сплатити адміністративний збір. В звичайному порядку оформлюється паспорт протягом 20 робочих днів і коштує 279 гривень. І в терміновому порядку до 10 робочих днів і коштує 366 гривень. Якщо ви обмінюєте паспорт за бажанням, тоді ви надаєте відповідно свій паспорт громадянина України у формі книжечки. Ви надаєте ідентифікаційний номер платників податків за наявності, якщо немає, тоді не потрібно. Ви надаєте, якщо хочете, щоб на безконтактний електронний носій була записана інформація про одруження або про розлучення, свідоцтва про розлучення або рішення суду, і звертаєте до територіального підрозділу. Пластикова ID-картка міститиме інформацію про власника, яку можна поступово додавати. Крім цього, паспорт нового зразка має високий рівень захищеності від подробок. Проте, наголошують міграційній службі, заміна документів не є обов'язковою. Всі документи, що були видані раніше, є чинними до завершення терміну їх дії. Ольга Халицька, Руслан Павлов, АТВ. П'ять золотих, 7 срібних, 2 бронзові медалі привезли з чемпіонату світу підопічні заслуженого тренера України Володимира Гордієнка. Рясним на нагороди став для сумчан і чемпіонат Європи. Секрети успіху спортсменів дізнавалася наша знімальна група. Виховання спортом. Після тріумфальної поїздки до Чехії на чемпіонат світу вони й не думають почивати на лаврах. У залі, як і завжди, кипить робота. Хлопці відточують майстерність, аби стати на крок ближчими до наступної мети. От їдемо в Білорусі на чемпіонат світу, треба ще раз взяти золото. В дальнішому хочу спробувати в боях, в ММА. Артем, який годиться справжнім чемпіонам, поводиться скромно, адже розуміє, перемога – це передусім важка і копітка щоденна праця. Суперник Артема на килимі – чемпіон Європи та призер чемпіонату світу Максим Висоцький. Емоції положительні, але доволен собою, але треба буде ще працювати. Отдільну благодарність хочемо виразити нашому наставнику, заслуженому тренеру України Гордієнку Володимиру Володимировичу, в воспитанні молоді і в тому, що така молодь представляє інтерес нашого государства на міжнародній арені. Також хочемо поблагодарити родителів. Результатом соревнування стало іменно по джиу-джитсу, по бойовому. 5 золотих медалей, 7 серебряних і 3 бронзових медалі. Підопічні Володимира Гордієнка гідно проявили себе і на чемпіонаті Європи з бойового самбо, де завоювали 1 перше, 2 других і 3 третіх місця. Якщо підсумувати, жартують, усіх медалей і не злічити. Та попереду нові горизонти. Наш колектив готується на чемпіонат світу по панкратіону в Білорусі. Затем ми їдемо в Польщу на соревнування по козацькому двобою. В течение года на даний момент ми поучаствуємо в 7 чемпіонатах міра. Всі воспитанники з цього залу, наші воспитанники – сумчані. Головне, щоб був чоловіком. Спочатку людина, потім спортсмен. Спортсмени говорять, єдиноборства допомагають не лише сформувати характер, але й бути підтримкою для рідних.
Действительно считаю, что это спорт настоящих мужчин. Если даже в жизни можно будет постоять за себя, во-первых, за свою там семью, за девушку в будущем, ну и вообще інтересна конкуренція, от це от. Саме у конкурентній боротьбі гартується дух і витримка. Цих якостей сумським хлопцям не позичати. Тож вдома знову чекатимуть на їхнє чергове тріумфальне повернення. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. «35 років на сцені». Камерний оркестр старовинної та сучасної музики «Ренесанс» відзначає ювілей концертом. Привітати його до обласної філармонії прийшли шанувальники класичної музики. Чим унікальний відомий на Сумщині колектив, дізнавалася Ірина Коплик. «35 років звучать шедеври класичної музики у виконанні Ренесансу. Оркестр було створено у 1983-му, і вже за 4 роки він став лауреатом республіканського конкурсу камерних колективів у Києві. Постійний учасник міжнародних фестивалів сьогодні святкує ювілей. Колектив, знаний колектив, знаний не тільки в нашій області, а й далеко за її межами. Цей колектив є справжньою візитівкою нашої Сумської обласної філармонії. Сам по собі оркестр унікальний, він в єдиному, як кажуть, складі інших не існує. І те, що існує в філармонії такий оркестр, це знакове явище, і я абсолютно впевнений, що розвиток її творчості, майстерності, розвиток її концертно-гастрольної діяльності буде все кращим, вищим і на довгі-довгі роки. Оркестр складається з професійних музикантів, випускників кращих мистецьких вишів. Він був створений із музикантів бувшого Совєтського Союзу. Музиканти були представлені практично Москва, Горький, Саратов, Київ, ну, в общем, різні консерваторії. За роки своє существування оркестр порадував не одну тисячу, не один десяток тисяч своїх слухачів. Создано велике кількість прекрасних програм. Лариса Іванова, учасниця музичного колективу, відомий на Сумщині віолончеліст, розповідає, з цим музичним інструментом доля її звела випадково. Коли мене привели батьки в музичну школу, то я готувалась бути піаністкою. Ну, так как мы, видимо, опоздали и не было уже набора, мне предложили послушать учителя, который стал потом моим, как бы он пригласил меня в этот класс. И если честно сказать, то я очень счастлива, что я попала случайно судьбой такой вот на этот инструмент. Репертуар колективу різноплановий. Це вітчизняна та світова класика, оригінальні сучасні композиції. І до власного свята оркестр «Ренесанс» підготував найкраще. Сьогодні ми будемо виконувати увертюру Росіні до опери «Сорока воровка». Будемо виконувати увертюру Моцарта до опери «Викрадення сиралю». З нами буде співати одна провідна артистка Сумщини Тетяна Ластовецька, вона виконає аріозу Резіни. «Царицю ночі» – найскладніший твір, який підвласний тільки високопрофесійним виконавцям. Майстерність «Ренесансу» була і залишається на найвищому професійному рівні. Тому концерти камерного оркестру завжди збирають повні зали глядачів. Якщо є у мене така можливість, я завжди стараюсь попасти на їх концерти. Їх концерти відрізняються таким високим професіоналізмом. Вони настільки, настільки прекрасно передають всю глибину музики, настільки радують своєю такою красивою музикою. У них світовий рівень. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.